Вітаю на сімейному бюджеті. В мене клієнти є такі, що вже 2-3 роки інвестують, і почались питання: от як же ж мені зрозуміти дохідність по моєму портфелю? У нас на каналі вже є більш детальне відео там про аналітичний звіт Interactive Brokers за рік, Activity Statement, і там же ми розповідали там про портфоліо, куди можна провалюватися і так далі. В цьому відео я хочу дати вам більш простий, швидкий інструмент, просто подивитись дохідність, ну і також і показати вам сервіс заодно Portfolio Visualizer, де можна моделювати там ваш портфель на історичних даних, дивитися, як він себе поводив, там з красивими графіками і так далі. Лише перед тим, як ми це зробимо, нагадаю, що є TVR і MVR. Да? Спрощено, MVR бере до уваги ваші поповнення і ваші зняття з рахунку, а TVR – це про час, time-weighted return, да? Тобто він не бере до уваги якраз отих речей, і він зручний для порівняння себе там за період часу з якимось там іншим портфелем чи там бенчмарком. Ми будемо далі дивитись на TVR, та, і кому цікаво детальніше розібратися, то в описі під цим відео є детальна методологія, що це таке і як. Отже, давайте подивимося на даних Interactive Brokers, як можна швидко подивитись дохідність і порівняти її. Отже, ви на екрані бачите секцію портфоліо, єдине перейдіть там на вкладку Performance, і тут ви бачите показник TVR, ви можете порівняти себе з бенчмарком. Ось ви бачите, мій портфель там дав 44% за рік, я знімаю це відео 21 квітня, S&P дав там 42%. І дуже вас прошу не сподіватись в майбутньому на такі відсотки щорічно, як ви знаєте, довгострокова дохідність S&P 500 – це 10% з реінвестицією дивідендів. Да? А бувало й декади, коли нуль було. І, чесно кажучи, якщо порівнювати, я порівнював би себе не з S&P 500, а з індексом Total World Stock. Тому що, коли журналісти мене питають про якийсь приклад, то я постійно використовую VT, нагадаю, там десь 56% Америка і 44% решта світу. Ну і ви бачите, що мій портфель VT, до речі, трішки програє, ну майже однаково. Нагадаю, на каналі є відео про мій портфель, це 2/3 розвинутий світ, тобто Америка плюс розвинуті країни, і 1/3 це світ, що розвивається, да? Порівняно з класикою, збільшена доля світу, що розвивається. Ну і тут, на жаль, в інтерактиві ще входить портфель малюка, тобто там, нагадаю, якщо ви читали книжку «Малюк та бюджет», то там я використовую ESG-фонди теж на глобальний, по суті, ринок акцій. Ну і якби я хотів дуже заморочуватись, то я би відкрив там окремий рахунок і гроші малюка складав туди. Ну, поки що я не хочу цього робити, тому що там це буде лишніх $120 затрат на другому рахунку. Да, тому то цей рахунок малюка трохи входить, але по суті там теж принцип схожий, глобальний ринок акцій. І зараз я вам ще покажу портфоліо Visualizer. Ось ви на знайомому вже, сподіваюся, сайті портфоліо Visualizer. Тут, на жаль, немає ірландських фондів, щоб ви їх могли забити в бектест портфоліо та і порівняти. Тому я візьму бектест Asset Allocation, так? І спробую порівняти на asset-класах, тому що все одно там IVDA і EMI – це широкий індекс. Тобто ми візьмемо US Large Cap – це S&P 500. Та, і якщо взяти IVDA, то, я думаю, ви знаєте, там 2/3 – це американський ринок. І решта – це буде International Developed Excluding US, да? І 33% в моєму портфелі – це Emerging Markets. Це такий мій особистий погляд на наступні 20 років. Давайте проаналізуємо. Ясно, що там за останні 10 років американський ринок набагато кращий. Подивимося. Воно нам показало зараз з вами 26 років історії. Непогано. Ви бачите, ось цей американський портфель. І ось портфель мій. Ну, для спрощення я тут беру якби просто IVDA EMI, да, там в мене ще 20% є, ви знаєте, інших речей, але основа все-таки тут. І ви бачите, що американський ринок 10,5 середньорічних, мій портфель 8,6, ну і по всім показникам там мій портфель програє,
Якщо вам цікаво взагалі розібратись, що таке там Sharpe Ratio, Sortino Ratio, то скажіть, я там зроблю окреме відео. Ви бачите, що кореляція якби світових ринків акцій величезна, тобто це майже одне і те саме на довгому проміжку, да? Однак, якщо дивитись на декади, то ви бачите, що ось декада, де краще американський ринок. Потім десь з 2003 по кризу 2008 міжнародний майже наздогнав. Ну і зараз знов останні років 7 американський суттєво краще. Ну і волатильність портфелю, ви бачите, співставна все одно в цьому портфелі моєму вона вища. І чому я беру такий портфель, який гірший по дохідності, гірший по волатильності, по всім рейтингам, показникам. Все дуже просто. Ми знаємо з вами правило past results do not guarantee future returns. Да? Тобто, якби я дивився тільки на історичні дані, то я би міг сказати, а навіщо мені брати широкий американський ринок? Давайте візьмемо тільки технологічний сектор. Да? І було б ще тут кращі показники. Однак є моя віра в Південно-Східну Азію, ну плюс там Індія. Тому я думаю, за наступні 20 років їх економіки буде рости, і це відобразиться на їх фондовому ринку. А так ви бачите, ринки ростуть достатньо співставно, падають теж. Ось ви бачите 2008 рік, яке було падіння там 37%, 43%. Бували от за останню декаду ринки, коли якраз це от вже ефекти emerging markets портфель, ви бачите, тобто Америка була в плюсі, але міжнародний портфель в основному за рахунок Emerging Markets от в 2011 році мінус 8 показав. Тому рішення приймати вам. Єдине, закликаю вас все-таки дивитись на це як на пасивну інвестиційну стратегію, не намагатись там один рік вкласти все в Китай, інший рік все в Америку, там, а потім торгова війна Америка-Китай, і ви там побігли в Європу і так далі. Да? Тобто маєте чітку стратегію. Уоррен Баффет сказав, от, найкраще рішення для довгострокового звичайного інвестора – це цей S&P 500. Да? Я зараз використовую в прикладах VT від Vanguard. На каналі, нагадаю, є відео, я обґрунтував, чому я використовую Global Market VT від Vanguard, а не VTI, тільки американський ринок. Можете подивитись мої аргументи. Вам в будь-якому випадку вдалих інвестицій. Поставте, будь ласка, лайк нашому відео, підтримайте наш канал, як можете, коментарем, шер, або якщо у вас є фінансова можливість, то підпискою на Патреоні, і це буде ваш внесок і в розвиток каналу, і фінансову грамотність українців. До нових зустрічей!